Розповідаючи про результати роботи органів прокуратури з початку поточного року, прокурор Дніпропетровської області Наталія Марчук акцентує увагу на пріоритетних напрямках діяльності, головним з яких наразі є притягнення до відповідальності за скоєні злочини представників правоохоронних органів. Слідчими прокуратури завершено досудове розслідування і вже незабаром перед судом предстануть. Це 33 міліціонера, 8 податківців, 4 працівника пенітенціарної системи, один митник і працівник державної лісової охорони. Крім того, за фактом застосування катувань проти дніпропетровських правоохоронців порушено 3 кримінальні впровадження, ще 4 особи знаходяться під підозрою скоєння злочину. Скажіть, будь ласка, якою треба бути людиною, представником влади з погонами на плечах, я маю на увазі одного з працівників Дзержинського району Кривий Ріг. Втручаючись в дрібні хуліганські дії особи, затримали її, застосували до неї фізичну силу і безпідставно наносили тілесне ушкодження, знаходячись у холі райвідділу, то усвідомлюючи, що здійснюється відеореєстрація всього, що відбувається у цьому приміщенні. На особливому контролі обласної прокуратури знаходиться і кримінальна справа проти начальника відділу по боротьбі з незаконним обігом наркотиків одного з райвідділків Кривого Рогу, який разом зі своїм підопічним займався реалізацією наркотичних засобів. Загалом за 6 місяців поточного року органами прокуратури було проведено 66 досудових розслідувань у даній сфері. Закінчено та направлено до суду 2 кримінальних провадження про злочини, вчинені організованими злочинними групами. Це викрите Службою безпеки України обласним управлінням взаємодії з іншими органами. Злочин за фактом незаконного позбавлення волі громадянина Великобританії та вимагання грошових коштів у сумі 300 тисяч доларів США, організованою злочинною групою, до складу якої входили працівники правоохоронних органів. Нагадаємо, все це сталося у Дніпродзержинську. Справа вже направлена до суду. Загалом, за словами Наталії Марчук, особливу увагу наразі необхідно приділяти злочинам у сфері службової діяльності, а саме використання бюджетних коштів, земельні відносини, зловживання службовим становищем та отримання хабарів. Втім, серед майже 7 тисяч кримінальних впроваджень, направлених до суду слідчими органами внутрішніх справ, лише 64 справи стосуються даної тематики. На думку обласного прокурора, цього недостатньо. Для порівняння наводить результати роботи органів прокурорських. В той же час, на аналогічний період минулого року, слідчими органів прокуратури з обвинувальним висновком до суду було направлено 721 кримінальне провадження, з яких 383, 53% в сфері службової діяльності, 132 у бюджетній системі, 43 у сфері земельних правовідносин. Реально відшкодовано майже 97 мільйонів гривень завданих збитків. Загалом у єдиному реєстрі досудових розслідувань в області з початку року знаходилось понад 100 тисяч справ, наразі 53 тисячі закриті за відсутністю складу злочину або необхідних доказів, решта ж направлена до суду. При цьому, враховуючи загальний показник зростання розкриття кримінальних злочинів, 2/3 з них залишаються нерозкритими. Олена Дроздова, Дмитро Логвиненко, «Об'єктив 27 канал».